безпечне навчання. У німецьких школах учнів і вчителів почали тестувати на коронавірус. Як це відбувається і чи стане експрес-тестування на ковід звичною рутиною? Розкаже Тетяна Логунова. Спочатку тести, потім уроки. У гімназії міста Бон, як і в багатьох інших школах Німеччини, навчальний день сьогодні почався з перевірки на коронавірус. Швидкі тести на антиген здали як учні, так і вчителі. Звісно, усі хвилювалися, адже діти сьогодні вперше самостійно тестувалися на ковід. Але я думаю, незабаром це стане рутиною. Ми звикли носити маски і постійно мити руки. Звикнемо й до тестів. Запровадити добровільне тестування у школах порекомендував німецький уряд, щоб учні змогли повернутися за парти і водночас не ризикували захворіти на коронавірус. Це дає відчуття спокою. Ми знаємо, що можемо спокійно проводити уроки і спілкуватися, навіть якщо йдеться про кілька годин. Для дітей вкрай важливі заняття у школі. Своїми враженнями ділилися і учні. Цю паличку треба було засунути глибоко в ніс і, чесно кажучи, було трохи неприємно. Я думав, буде гірше. Мені подобається це тестування, адже ти точно знаєш, є в тебе коронавірус чи ні. Ніхто ж не хоче заразити своїх однокласників чи родичів. Нововведення наразі випробовує більшість німецьких земель, а після Великодня на ковід перевірятимуть учнів і вчителів в усіх регіонах країни. Щонайменше двічі на тиждень, якщо, звісно, навчальні заклади знову не закриють на карантин. У планах перевіряти на коронавіруси дітей, які відвідують дитсадки. Для них розробили іншу схему. Тести видаватимуть батькам, щоб ті перевіряли малечу вдома. І приводили дітей до садочків лише у разі негативного результату. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».